8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Обстріл українського санітарного автомобіля на Донбасі розглянуть на засіданні тристоронньої контактної групи. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Данилюк. Він наголосив, стріляти в медиків, коли вони займаються евакуацією потерпілих, неприпустимо як з етичної точки зору, так і з урахуванням норм міжнародного права. Нагадаю, напередодні біля Водяного ворог підступно обстріляв санітарний хамер Збройних сил України. Внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети водій Сергій Майборода загинув на місці. Ще двоє були поранені, серед них військовий медик Ірина Шевченко. Пізніше вона померла від отриманих травм. Загалом попередньої доби ворог 25 разів відкривав вогонь по українських позиціях, зокрема із забороненого Мінськими угодами великокаліберного озброєння. На Волині карета швидкої врізалася у вантажівку. Двоє людей загинули, ще двоє у тяжкому стані. Момент зіткнення зафіксували камери спостереження на посту патрульних. На відеозаписі видно, як автівка медиків влітає у фуру, кілька разів перекидається і падає на бік. У поліції кажуть, на кареті швидкої були увімкнені сині проблискові маячки, але водій ваговоза рухався надто швидко і не гальмував, щоб пропустити медиків. Пацієнт, який був у салоні швидкої, загинув на місці. Його донька після аварії померла в лікарні. Фельдшер та водій швидкої у реанімації. На хабарі в 10 тисяч доларів погоріли двоє слідчих з міського відділу Нацполіції Запоріжжя. Гроші здирники вимагали від представниці Харківського комерційного підприємства. А натомість обіцяли закрити кримінальне провадження за нібито незаконне заволодіння майна. На перемовини зловмисники відправляли посередника, колишнього працівника харківської поліції. Двом слідчим вже повідомили про підозру, наразі розшукують їхніх інших причетних. Винуватцям світить до 10 років ув'язнення. На Луганщині страйкують шахтарі. На Рудні в селищі Гірське вони оголосили безстрокову акцію протесту, вимагають виплатити борги по зарплаті та переглянути вкрай низькі ставки. Крім того, гірники занепокоєні, що через борги шахту можуть відрізати від енергопостачання. Люди кажуть, копальня тут ледь не єдине джерело доходу. Якщо її закриють, це стане катастрофою для місцевих жителів. Схожа ситуація ще на низці шахт Луганщини. Деякі з них вже давно працюють в аварійному режимі, лише відкачують підземні води. Місцеві побоюються екологічної катастрофи. Відключення електроенергії на шахті і уничтоження її – це пряма загроза енергетичної безпеки. Раз. Друге – це втрата около 50 тисяч робочих місць. Два. Это уничтожение этих поселков, городов, где стоит шахта. Шахта Горская, она находится в поселке Горская, где живут сегодня 30 тысяч людей, и у них это единственный кормилец. И половина приехала с неконтролируемых территорий, с города Первомайска. Ситуация критическая. И мы сейчас направили, естественно, письма во все инстанции. И я думаю, что это будет кто-то отвечать в криминальном плане за это. Студенти-медики виступають проти нового тесту, який їм нещодавно включили до навчальної програми. Йдеться про так званий американський іспит IFOM. Українські студенти вважають його надто складним, враховуючи, що часу на підготовку лишився лише місяць. В столиці вони пікетували Міністерство охорони здоров'я. Відбулися протести і в низці інших регіонів. У Чернівцях майбутні лікарі зібралися біля головного корпусу Буковинського медуніверситету. Там не було надано жодних матеріалів, жодної достовірної інформації про те, що саме буде на цьому іспиті, які будуть запитання, які теми. Все було сказано неофіційно і з якихось недостовірних джерел. У разі незадовільного результату іспит можна перескласти за гроші. Не всі студенти мають змогу заплатити цих 150 доларів, щоб залишитися в університеті. Хоча кожен з нас, він вклав за цих 3 роки стільки сили. Іспит заплановано на сьогодні і завтра, хоча жодної підготовки до нового випробування не було, нарікають студенти. Керівництво Буковинського вишу просило відкласти екзамен, допоки не з'ясують деталі щодо умов тестування. Наш навчальний заклад, ректорат все робив для того, щоб цей іспит був пілотним. Відповідей на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо. Львівські студенти-медики прийшли на площу Ринок до міськради.
Він відповідає програмі, які вчаться за кордоном. Тобто вони мають там більше клініки, практики, і вони то все вчать набагато довше, ніж ми. Студенти вимагають вдосконалити нову систему тестування і запровадити її для абітурієнтів, котрі цього року лише вступатимуть. Тобто провести оцінювання за іноземним зразком для третьокурсників 2022 року. Ми не проти змін в медицині, не проти реформ, але якщо це все буде відбуватися поступово, нам будуть вводитися якісь нові там більше клініки, більше практики. У Львівському медуніверситеті ще в листопаді закупили необхідні підручники з тестами та внесли зміни до програми. Утім, знайшлися відмінності між американським тестуванням і українською навчальною програмою. Траплялися тести, скажімо, вони були віднесені до якоїсь дисципліни. Наприклад, умовно я скажу, до дисципліни патофізіології. А наші студенти цього ще не вивчали. Ужгородські студенти-медики теж страйкують. Мовляв, кілька днів тому складали український іспит КРОК, а вже завтра на них чекає ще нове тестування. Нам не дуже просимо, щоб навіть нам дали базу, з якої вчити. Якщо ви не можете нам дати базу, так як до кроку, то хоча б матеріал, з якого ми маємо вчити. Декан просить студентів все-таки пройти тестування, хоча б щоб перевірити власні знання. Ввели, не поставили пороговий бал, нема у студентів програми, нема у студентів бази даних. І студента страхають, що якщо ти цей екзамен не здаш, тебе відрахують. Які критерії оцінювання студенти та викладачі поки що не знають, як і того, як вплине результат на подальше навчання у виші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер. Армія любителів українських Карпат стрімко зростає, але більшість туристів відверто ігнорує найелементарніші правила, кажуть рятувальники. Тож чимало подорожей гірськими схилами завершуються трагедіями. Як подбати про безпеку в горах? Дивімося в сюжеті. Із початком літнього сезону в Карпатах справжній наплив туристів, а рятувальникам додається роботи. Під час мандрівок у гори люди часто губляться чи травмуються. Тільки на Івано-Франківщині від початку року зафіксували вже понад півсотні таких випадків. Останній трапився днями. Під час слідування з гори Говерла двоє туристів з Київської області, в них погіршилось самопочуття в районі озера Несамовите. Вони звернулися за допомогою до рятувальників. Для гостей зі столиці все закінчилося добре, але так буває не завжди, адже гори не пробачають помилок. Утім, гірський похід можна зробити безпечним. Головне – дотримуватися правил. Найперше, люди повинні обрати туристичний маршрут, які відповідають їхнім знанням, фізичній підготовці, досвіду. Тобто дуже важливо обрати нескладний для себе маршрут. Друге, це потрібно цю свою мандрівку детально спланувати. Наступний крок – правильний підбір екіпірування. І тут важливо все – взуття, обов'язково спеціальне, трекінгове або ж міцні кросівки. До одягу теж чимало вимог. Навіть коли літо, спекотно. Одяг завжди, коли ми йдемо в гори або в ліс, одяг мають бути штани, тому що можуть бути небезпеки укусу плазунів, змій, кліщів. Спекотне сонце, вітер, дощ. Від них теж потрібно себе убезпечити. Серед обов'язкових речей головний убір, дощовик, теплий одяг, запаси води та їжі. І, звісно, невеличка аптечка. Оце є трекінгова палка. Її можна взяти, скажімо, навіть зараз на прокат, але вона... По-перше, вона дозволяє сходження зробити більш комфортними, легшими. І також це додаткова безпека. Тому що коли людина рухається вгору чи вниз, при русі вгору вона дозволяє розподілити навантаження. На спуску це елемент додаткової безпеки. У Карпатах ваблять мандрівників не лише гори, а й модні нині сплави стрімкими річками. Крім звичайних правил безпеки на воді, є ще додаткові пункти. Потрібно зважати на швидку течію. Бо якщо вмієш добре плавати, можеш все рівно схопити судороги, і людина просто не встигне тебе врятувати, те, що понесе десь, і не зможе людину врятувати. Також треба зважати, що вода в річках є холодна, гірських, і це також збільшує тепловтрати. Вони кам'янисті, що це можна, і швидка течія, що можна... Десь течією вдарити об камінь, і людина може знепритомніти. Тож рятувальники радять купатися в спеціальних заплавах, де течія не швидка. Загалом за перший місяць літа в гірських річках Прикарпаття загинуло 7 людей. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
За останні 5 років понад 32 тисячі мігрантів загинули або зникли безвісти. Такі дані наводить Міжнародна організація з міграції. Найбільше смертельних випадків, близько 18 тисяч, зафіксовано у Середземному морі, коли нелегали з Північної Африки та Близького Сходу намагалися дістатися Європи. Більшість тіл загиблих і досі не знайдена. Другий найгірший показник загибелі біженців у Південно-Східній Азії – це нелегали з М'янми та Афганістану. Дональд Трамп схвалив виділити понад 4,5 мільярди доларів на вирішення гуманітарної кризи на кордоні з Мексикою. Насамперед йдеться про притулки для дітей-біженців. Як повідомляють правозахисники, малечі утримують у жахливих умовах без достатнього харчування, чистого одягу, зубних щиток та душу. Більше свіжої інформації готуємо для вас на 9-му. Дочекайтеся.